вас як до заступника голови фракції громадський рух «Чесно». Народний фронт, на жаль, є одним із лідерів в парламенті серед кнопкодавства. І ми фіксували і ваш також, коли ви порушили процедуру голосування. Можете прокоментувати, чому так стається? Ну, якщо ви рух «Чесно», так, то ви повинні говорити чесно. І ви самі можете це прокоментувати. Коли дуже важливі рішення для країни, по десятки разів спікер парламенту ставить, депутатів нема на своєму місці, я переконаний, що ви настільки так само любите країну і так само хочете, щоб вона рухалась вперед, що ви робили би так само, як і я. Тому що терпіти це все, коли воно затягується, перетворюється в якийсь фарс, я не вважаю це. Я розумію, що це порушення, але я для себе, в мене ставлю все на важелі. Ми завжди робимо вибір. Ви, я завжди, що правильно, що неправильно, що потрібно, що не потрібно. Тому отак. Пробачте, якщо фракція щось... веде роботу з депутатами, по проявку. Чому депутати не ходять на голосування? А ви подивіться, навіть у нас сама дисциплінована фракція по кількості явки, але все рівно приходиться деколи займатися такими неприємними для вас, для мене речами. Дякую.